Держслужбовцям зменшили пенсії та й позбавили вихідної допомоги. І це не остання зміна в пенсійному законодавстві. В липні почнуть оподатковувати державні виплати, що сягають 10 тисяч гривень. Про нову систему нарахування пенсій – Ірина Камоен. Державна служба в Україні втрачає сенс. При виході на пенсію чиновники не мають жодного фінансового зиску. З квітня, згідно з антикризовим законом, їм вже не виплачують разову допомогу. До цього при звільненні отримували 10 посадових окладів. А з 1 травня уріжуть і самі пенсійні нарахування. Сьогодні вони складають 80% від зарплати працюючого посадовця. Стануть на 10% менше. Це буде стосуватися тільки тих пенсіонерів, які у нас виходять на пенсію після 1.05.2014 року. Тобто ті особи, яким сьогодні вже пенсія сьогодні призначається або вже призначена, ще нарахування проводиться 80. Після 1.05 нарахування буде відбуватися від заробітної плати 70%. Більшість чиновників-пенсіонерів і до новації не шикували, кажуть у фонді. Посадові оклади у них мізерні. Визначались іще в 2008 році. Тому навіть до мінімальної пенсії держава тепер доплачує колишнім службовцям. Враховуючи те, що сьогодні заробітна плата невелика в державних службовців, сьогодні відсоток зменшується, нарахування, на жаль, для працюючих сьогодні преміальних і надбавок в зв'язку з економічною ситуацією, в зв'язку з економією також ми сьогодні не бачимо. І то більшості є випадки, коли і багато випадків, коли пенсія людині, яка має право на пенсію, наприклад, як державному службовцю, призначається пенсія на загальних підставах. В липні стане чинною іще одна зміна в пенсійному законодавстві. Вона передбачає оподаткування державних виплат, що сягають 10 тисяч гривень. Їх призначали за спеціальним законом до 2011 року. Сьогодні максимальна пенсія складає майже 9,5 тисяч, тож і оподаткуванню не підлягає. На Вінниччині їх отримує 96 людей. Ірина Камоен, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».